Діє, тайм його. Скажи, убери лавку. Беріть лавку. Я це зрою. Що він сказав? А я вроді би можу приказувати. Я можу. П'ята должность може приказувати. Ох, я зараз його за приказ поламаю. Та мені до сраки що давати він. Так я можу просто це. Я зараз так же само фрапшу. Скажу, типа, виповняйте мой приказ. Не виповнений приказ, це вже виговор. Не убере лавку, це вже виговор. Зараз він нажвендиться у мене там. Та посадіть його на НРП лавка чи кікне. Ну теж овочі, що ні? Удалили? Ай сюди. Туди його. Та він зараз побачите і вже в наказанні.